Володар нічних метеликів. Нацполіція викрила групу сутенерів і ліквідувала злочинну мережу, що діяла на території 15 областей України. Її організатором виявився 40-річний мешканець Дніпра. Також встановлені 13 учасників угруповування, які втягнули у заняття проституцією понад 80 жінок. Вартість сексуальних послуг становила від 800 до 5 тисяч гривень. Правоохоронці провели понад 40 обшуків на території 15 областей. За місцями проживання та в приміщеннях, де надавали сексуальні послуги, вилучені речові докази. Підозрюваним загрожує до 10 років позбавлення волі. Крім того, при проведенні обшуків було виявлено та вилучено понад 500 000 гривень. І при проведенні обшуків безпосередньо в організатора, його спільниця намагалась винести понад 300 тисяч гривень, а також чернові записи, документи на нерухомість та його особистий ноутбук. На даний час проводяться слідчі дії. Найближчим часом вказаним особам буде повідомлено про підозру.